очень важно сотрудничать и показать, что действительно Бог вас не оставил, мы не оставляем и будем продолжать молиться, продолжать помогать. Відбувається черговий передача гуманітарного вантажу від наших колег країн Прибалтики. Латвія, Литва, Естонія, Польща. Це 12-й вантаж, який доставляється за допомогою Національної гвардії України. В основному це речі, теплі, взуття, одяг, текстильні вироби. Ну і також сьогодні ми доставляємо до населеного пункту Миколаївка медичне обладнання. Це багатофункціональні медичні ліжка і прилад для здійснення, мені здається, УЗІ. Помощь мы получаем уже третий раз. Люди очень благодарны за ту помощь, за ту теплоту, с которой переданы эти вещи. Этими вещами будут охвачены села Новолуганское, Семигорье, Травневое, Луганское, Мироновское. Большое спасибо Нацгвардии Украины, руководству Нацгвардии, солдатам, которые находятся у нас в поселке. Защищают нас, помогали в выгрузке этого груза, доставке и распределении. Силами цивільно-військового співробітництва Національної гвардії України та підрозділами Національної гвардії України було забезпечено доставку гуманітарного вантажа від Латвійської Республіки. Питання забезпечення та доставки гуманітарного вантажу було повністю виконано та передано місцевій адміністрації населеного пункту Новолуганського. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від правительства Латвії. Благодаря послу Латвии военному капеллану Латвийской Республики. Это функциональные кровати, это УЗИ-аппарат, сонограф, это спецодежда, ну еще кое-какое комплектующее разного рода оборудование. Благодарны Нацгвардии Украины, мы с ними также давно сотрудничаем. Они помогают в плане перевозки, доставки этих грузов из Киева, ну, в общем, на нашу территорию, конкретно в наше лечебное учреждение. Военнослужащие Национальной гвардии Украины привезли с Латвийской Республики вещи, одежду, которая будет распределена среди жителей сел Турхизбенка, Лобачева и Лопаскина. Большая благодарность Латвийской Республике и Национальной гвардии Украины.